90-ті роки, роки це дуже світлі, гарні роки. Це роки нашої юності. Тому не світлі, а гарні. От я думаю, що будь-які роки найбільшої смути для людей, які були дітьми, юнаками, вони в будь-якому випадку були набагато яскравішими, аніж роки, які вже виразнюються такими поняттями, як зрілість, там усвідомлення і так далі, і так далі, і так далі. Були студентами. Втішились, сміялись, веселились, любили, жили дуже позитивним життям. Не таким, правда, розкішним, як сьогоднішні діти наші живуть. Воно було набагато скупішим, але воно було, як і будь-яка молодість, веселою. У мене дві освіти: філологічна і економічна. Вчитель української мови і літератури. Мав нагоду півроку працювати в Великобірківській середній школі. То Тернопільський район, від Тернополя. В районі 10 кілометрів. Ну, на жаль, в 96-му році для молодої людини то були не найсприятливіші умови для вчителювання та для майбутньої кар'єри вчителя. Такі економічні, якби, підвалини того часу, то вони, ну, далеко були від, бодай, плюс-мінус якихось перспектив в освітянстві. Я працював багато в громадській роботі, я продовжував бути романтиком, а потім, коли ти стаєш відповідальним за свою дружину, за свого сина, а потім ще за трьох, ще плюс трьох дітей в загальній кількості четверо, то ти розумієш, що якщо в тебе є якісь проблеми, то ти є відповідальність тільки за ті проблеми, які в тебе є, і все більш ніхто. Абсолютно більш ніхто. Ну, ти закачував рукави і працював. Так сталося, що моя дружина свого часу працювала на одній меблевій фірмі. Я так був завжди причетний до її роботи, до її проєктів. Одним оком заглядав в те, що вона робить. Мені справді було це цікаво. З її благословення, з мого натхнення, ми почали працювати в цій галузі. Там річна дитина на руках, ну і ми там почали цей проект. Це були завжди позичені гроші під великі відсотки, це великі були ризики, великий страх, велика якась така ноша, але зараз дуже добре згадую, тяжкою була, але ти, коли ти її переніс через якусь певну дистанцію, вона тоді стає такою дуже любою і солодкою, так, бо ти її переніс, так. 90-ті вони такі цікавіші трошки були, ніж сьогоднішні. 90-ті вони сформували як українця, як людину, яка первинно живе такими речами, які є, перш за все, в морально-естетичних, якщо я би сказав, морально-естетичній площині перебуває, і а потім вже в соціально-побутові, будемо так казати. Так. 90-ті – це такі роки, які ще нас поєднували з 20-30-ми роками, так, в переказах наших бабусь. Колись моя бабуся розказувала, що ви не знаєте ціни хліба. Так. Та на сьогоднішній день, коли турецький футболіст підняв з поля окраєць хліба, кинутим якимось пришелепкуватим фанатом, так, і поцілував його, то для ця подія на сьогоднішній день, це медійна подія. Але в наших сім'ях це не подія, це нормально, це так має бути. Цілувати хліб, боронь Боже його викинути, доїдати хліб.